Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. 120 працівників колишнього радгоспу «Тернопільський» зустрілися із заступником голови облдержадміністрації Ігорем Гайдуком, представниками обласного держгеокадастру та економічного університету. Вони звернулися, щоб їм дозволили приватизувати землі, на яких вони працювали, або ж дали їм паї чи компенсацію за ці ділянки. Приватизувати землі, якими зараз користується економічний університет, люди хочуть близько 25 років, каже голова товариства покупців радгоспу «Тернопільський» Леонід Іванюк. О 10-й годині 120 працівників колишнього радгоспу зібралися на першому поверсі облдержадміністрації. Голова товариства покупців радгоспу «Тернопільський» Леонід Іванюк розповів, з якими вимогами прийшли. 600 тисяч гектарів під Міністерством освіти знаходиться такої землі, але вона не була на стадії приватизації, не була почати розпаювання. А ми були на стадії приватизації і нам зірвали цю приватизацію. От по цій причині ми зараз звертаємося, щоб нам дали хоча б по 10 сотих в рахунок того, що нам не дали по 2 гектари в період приватизації. 77-річна працівниця колишнього радгоспу Ганна Соколовська каже, працювала в товаристві дояркою 22 роки. Також там працювали її брат і мати. Мій брат пропрацював 53 роки. Моя мама там залишила від перед Цимгалу до Чагарів 6 гектарів було нашої землі. І не можемо ми того. А є ще такі, що не має значення, чи мали землю, чи не мали, але вони пропрацювали. От є, що я хочу наголосити. Чи він мав землю тут, чи ні, він має мати однакові права. Він має мати пай і все. Об 11-й годині люди зустрілися з заступником голови облдержадміністрації Ігорем Гайдуком. Також на зустріч приїхали начальник відділу землеустрою обласного держгеокадастру Зіновій Безкоровайний та представник юридичного відділу Тернопільського національного економічного університету Володимир Фрончко. Якщо за рахунок тих земель хтось бажає отримати земельні ділянки, то потрібна згода користувача цієї земельної ділянки. Університет не вправі давати таку згоду згідно діючого законодавства без погодження Міністерства освіти. Якщо буде погодження Міністерства освіти і буде розпочата процедура припинення права користування цією ділянкою, тоді будуть прийняті відповідні рішення про припинення права і повернення цієї землі в землезапасу державної власності. Після цього, враховуючи останні зміни в законодавстві, ці землі державні, оскільки на території міста утворена територіальна громада, підлягають передачі територіальній громаді. Але на сьогоднішній день навіть згоди Міністерства освіти немає. Наскільки мені відомо, зупинилося на останній нараді, були представники Міністерства освіти, Кабінету міністрів, Держгеокадастру Київського, університету і обласної адміністрації, в тому числі ініціативна група, намітили шляхи вирішення. Це було в квітні минулого року. Далі це питання не зрушилося. Якщо будуть відповідні документи і до нас поступить заява за згодою Міністерства освіти від землекористувача про припинення права користування, ми це зробимо, переведемо в державну власність. І ви кажете, що університет користується землями, які всі віддали в оренду, а решта пустує. Чому? То 90 гектарів саду пустує, а віддати людям 46 гектарів каплі гори, і ви не можете... Університет, позиція не міняється, вона була, яка і лишається. Ми дали згоду на таке відчуження. Справді наголошує представник геокадастру, для того, щоб відчужити цю землю, нашої згоди недостатньо. Потрібне погодження саме цієї відчуження саме власником землі. В даному випадку це Міністерство освіти. Заступник голови облдержадміністрації Ігор Гайдук розповів, що робитимуть зі зверненням товариства покупців радгоспу «Тернопільський». Адміністрації було надіслані цього року листи на Кабінет міністрів, на Міністерство освіти і в Офіс президента. Запити були надіслані щодо можливості виділення даної земельної ділянки, даних двох земельних ділянок. І сьогодні ми ще раз звернемося до Держгеокадастру, щоб отримати пропозицію від них, які ділянки, в якій площі можна було би запропонувати людям для вирішення цього конфлікту. Тобто отримуємо відповіді, отримуємо відповідь від Держгеокадастру, створюємо робочу групу і на робочій групі разом з представниками радгоспу вирішуємо, що ми далі робимо.
За словами голови товариства покупців радгоспу «Тернопільський» Леоніда Іванюка, якщо представники облдержадміністрації не задовільнять їхні вимоги, люди перекриватимуть дороги в Тернополі. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, 13 березня минулого року 50 членів товариства покупців колишнього радгоспу «Тернопільський» перекривали дорогу в Тернополі. Тоді учасники акції написали резолюцію, яку адресували президенту України, прем'єр-міністру, голові облдержадміністрації та керівництву Тернопільського економічного університету. Радгосп «Тернопільський» заснований у 1961 році, там працювали 465 людей. Він мав 2000 гектарів землі поблизу Кутківців, Прийнятина Тернопільського району. У 1994 році регіональне відділення Фонду державного майна області дозволило приватизацію радгоспу, а в 1997-му радгосп позбавили юридичного статусу і приєднали до Тернопільської академії народного господарства, а землі перейшли Міністерству освіти України. Від сьогодні почали діяти нові тарифи на воду. Про це нам повідомив начальник відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз. За його словами, вартість послуг за централізоване водопостачання тепер становить 12 гривень 89 копійок за куб, а вартість водовідведення – 14 гривень 45 копійок. Загалом тернополяни платитимуть 27 гривень 34 копійки за куб. Це на 7 гривень більше, ніж було до цього. Більше про це розповість наша кореспондентка Любов Гадомська. Це відділ розрахунків з населенням у комунальному підприємстві «Тернопільводоканал». Тернополянка Богдана Габченко розповідає, почула про підвищення тарифів і прийшла, аби дізнатися, скільки платитиме за воду тепер. Ось вияснило, що тариф підвищений буде 27 гривень, там копійочок. Знала, що я буду платити з сьогоднішнім тим вчорашнім показником, що я подала, 237, по-моєму, гривень. Там записала, але не пам'ятаю. Начальник відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз розповідає, вода подорожчала через те, що зросли витрати підприємства. Це, зокрема, сьогоднішня вартість електроенергії, витрати на оплату праці, які розраховані відповідно до державного бюджету на 2020 рік, податки і збори, які передбачені податковим кодексом. Крім того, врахована інвестиційна складова, тобто починається активна фаза реалізації проєктів, які фінансуються разом з Світовим банком. Саме більше з них – це є будівництво станції знезалізнення води, тобто це дасть змогу фактично 80% обсягу води, яке поставляється в місто, додатково здійснювати знезалізнення, плюс зміниться система знезараження. Це також покраще якість води. Начальник відділу розрахунків населення Руслан Бурмас каже, споживачам, які подали показники до 5 числа включно, нарахування будуть проведені за старими тарифами. Тим споживачам, які подають показники в лютому місяці, нарахування буде проведено пропорційно, залежно від дати попереднього і поточного показника. Відповідно, частина буде нарахована по старому тарифу, а частина вже по нововведеному тарифу. За словами Руслана Бурмаса, тим, хто подасть показники у березні, оплата за воду буде нарахована за новими тарифами. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Урок «Вечір пам'яті Олександра Орляка» пройшов в Тернопільській школі номер 5. Він приурочений до 5-ї річниці з дня загибелі учасника російсько-української війни. На уроці були майже 100 учнів, про це розповів вчитель історії цієї школи Сергій Коваль. Як це було, дивіться далі. За моєю спиною дошка пам'яті Олександра Орляка. Він навчався у 5-й Тернопільській школі. Під час вечора пам'яті учні школи в актовому залі прочитали вірш вчительки образотворчого мистецтва Галини Гаргури. Він присвячений Олександру Орляку. Стіна, труна і свічка, де на мерехтить. І тіло спокоєм лежить, і вже нічого не болить. Лише душа тихенько у куточку поправляє йому сорочку. Один з уривків вірша виконував Матвій Вільчинський. Олександр Орляк був гарною людиною для України. Він зробив багато добрих речей. Він не чекав, поки всі будуть воювати. Він хотів допомогти Україні в тяжку хвилину. Настя Рібка навчається в 7-му А. Каже, її сестра на 2 роки молодша за Олександра Орляка. Вони разом виступали в школі. Знаю від своєї сестри, від старших дівчат, однокласників, що він був дуже позитивна людина. Він завжди вірив,
що це станеться, навіть якщо цього ніколи не станеться. Вірив, неможливо. Продовження дивіться о 19:00. Нагадаю, також сьогодні в Тернопільському архікатедральному соборі провели поминальну службу за Олександром Орляком. На ній були присутні родичі Олександра, його побратими та волонтери. Про це повідомила його мати Леся Орляк. Після служби на могилі Олександра Орляка на Миколинецькому кладовищі відбулася панахида. Упокої тушу раба твого, бо ти єдиний чоловік у любець. Слава Отцю і Сину, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукав. Навіть не віриться, що вже минає 5 років відтоді, як втратила Сашка не тільки я, такого сина втратила Україна. Я вчора міркувала з того приводу, чи правильно я поступила, коли не заборонила синові йти на війну. А якби в квартирі була пожежа, яка мама могла би синові заборонити гасити пожежу в одній з кімнат, щоб полум'я не поширилося на всю квартиру? Олександр Орляк народився 6 вересня 1990 року в Тернополі, навчався у Тернопільській школі номер 5. У 2009 році закінчив Тернопільський кооперативний коледж за спеціальністю кухар-кондитер. Його мобілізували в серпні 2014-го. Він був захисником Дебальцівського плацдарму, молодшим сержантом, командиром гармати 128-ї гірсько-піхотної бригади, загинув 6 лютого 2015 року у бою поблизу Дебальцево Донецької області, розповіла його мати Леся Орляк. За її словами, поховали Олександра на меморіалі загиблих в АТО на Миколинецькому кладовищі. На цьому у мене все. Більше дивіться вже у підсумковому випуску новин о 19 годині. Побачимось.